Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рогозіна перевезуть до Москви, де консиліум лікарів вже буде ухвалювати рішення про необхідну медичну допомогу. Пораненого екс-голову Роскосмосу Дмитра Рогозіна перевозять до Москви, бо донецькі та ростовські лікарі не змогли витягти з його тіла осколки снарядів. Як пише пропагандистський ресурс РІА Новості, лікарів Донецької і Ростові-на-Дону не наважилися робити операцію пораненому Рогозіну через її складність. Рогозіна привезуть до Москви, де консиліум лікарів вже буде ухвалювати рішення про необхідну медичну допомогу. Разом з тим, зрадник Олег Царьов у себе в соцмережах заявив, що стан Рогозіна у порівнянні з попереднім днем різко погіршився. Снарядом зачепило і його дружину, у неї нібито важка контузія. На жаль, поранення Дмитра Рогозіна важче, ніж здавалося спочатку, все складніше. У дружини Дмитра Тетяни важка контузія, написав Царьов. Син Рогозіна Олексій спробував відразу ж спростувати інформацію. Усі, хто постраждав 21 грудня в результаті обстрілу ЗСУ готелю в Донецьку, де в ці дні розташовувалася група військових радників, перебувають під наглядом висококваліфікованих донецьких і ростовських лікарів. Інформацію про те, що стан Дмитра Рогозіна погіршується, не відповідає дійсності. Про стан інших постраждалих, які отримали осколкові поранення, поки говорити рано. Екс-голова Роскосмосу Дмитро Рогозін був поранений під час святкування свого дня народження в готелі окупованого Донецька. Разом з російським функціонером був поранений ще й глава уряду ДНР Віталій Хоцінко. Рогозін отримав осколкове поранення м'яких тканин голови, проникаюче осколкове поранення сідниць, а також проникаюче осколкове поранення лівого стегна. Пізніше в ДПСУ заявили, що Рогозіну під час святкування його дня народження в Донецьку передали протокол про порушення держкордону. Порушення державного кордону України тягне за собою відповідальність, зазначають прикордонники. Як ідеться на сайті служби, днями прикордонники встановили, що громадянин Росії Дмитро Рогозін незаконно перетнув український кордон та знайшли його місце перебування на тимчасово окупованій РФ території в Донецькій області. Особисто вручити протокол порушнику прикордонники не змогли. Тому даній особі його передали під час святкування ним дня народження небайдужі товариші, інформує ДПСУ. Порушення державного кордону України тягне за собою відповідальність, наголошують прикордонники. Прикордонна служба вкотре закликає росіян не порушувати українське законодавство, бо відповідальність обов'язково настане. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!